Авіакомпанія Ryanair планує збільшити кількість рейсів до Києва та інвестувати 1,5 мільярда доларів в український напрямок. Про це заявили керівники лоукосту на зустрічі з українським президентом Петром Порошенком. За їхніми словами, у найближчих планах збільшити парк літаків і використовувати Україну як базу для міжнародних рейсів авіакомпанії. Нині борти авіакомпанії прямують із Борисполя у 12 напрямках, а зі Львова в 5. Український президент відзначив, присутність такого авіаперевізника змушує інших зменшувати ціни на квитки та робить наш ринок цікавим для інших лоукостерів. Завжди, коли такий лоукостер, як Ryanair, приходить на ринок, збільшення кількості пасажирів – це є нові пасажири. Це ті, хто раніше не мав можливості скористатися авіатранспортом.